І вітання вам, друзі! Вітання з України! Подивіться, як символічно розпустив дві свої квіточки мій сезамред. Подивіться, який він чудний! Дві квіточки він розпустив на подовженому квітконосі, і ось такі вони. Ну, чудні, справді, дуже чудно виглядає. І дуже символічно. Сьогодні 10 травня 2023 року. І сьогодні ранок такого, знаєте, після смакування вчорашнього дня. Вчорашнього дня Победоносії по Російській Федерації. Чудно було дивитися їхній парад у Москві. Подобіє парадів по інших містах Росії. Велика Отечественна війна була мишою і стимулом к развитию различних областей научного и технического знання. Одні з протяжних положення і знаєте, дуже смішно було чути із вуст Путіна, що виявляється, США напало на Росію в Україні, і вони захищаються. Вони захищають українців. А Зеленському підсипають якогось порошка. Тому всі проти Росії. Тому всі, весь світ хоче знищити Росію. Люди добрі, як чудно було чути. Та це ж країна шизофреніків, чи що? Спасають Росію, особливо в Бахмуті. Зараз, другий рік, спасають. Ось так виглядає Бахмут на сьогодення. Історії росіян справді вражає. Палата номер 6, не інакше. Началась Вторая мировая война. Вторая мировая война началась 22 июня 1941 года. Вторая мировая. Или Великая Отечественная. А, Вторая мировая. 1914 год. Это Первая мировая. А второй не было. Вы мне не... 1 сентября 1939 года. Не было такой войны, я не помню. Это вы путаете. Неужели такая война была в 1939 году? Да. Это что-то вы, наверное, только что придумали. Я ничего не знаю об этой войне. Понял. И очень сомневаюсь, что она была. А вот это вот тогда, что мы про это вот что вы мне показали? 9 мая. А 9 мая – день победы над фашизмом. Ну, а вы говорите, не было Второй мировой войны. Вторая мировая война началась в 41 году, а не в 39-м. В 39-м она началась с Испании или с Португалии. Но я говорю о России, о нашей великой, могучей стране, которая постигла это несчастье, это фашизм, стал бомбить Киев. Даже есть такая песня «Киев бомбили, нам объявили, что началась война». Аншлаг
святкового концерту ВТБ в тимчасово окупованій Каховці. Паскуди. Лежится на тащей ноге, скупая слеза по щеке. Минуте молчания щемит многолетняя охрана. Друзья и родные стоят, чтут память погибших ребят, чтут память всех тех, кто страдал, умирал, защищая. Тих ветер, птицы молчат, часом в Казахстані під монумент російського вбивці хтось приніс викраденого в Україні унітазу. Після позорного параду на Червоній площі вони кинулися запускати салюти в Україні. Але дякуючи нашим повітряним силам, атака дронів, атака ракет була дуже шляхетно відбита. Відпрацювали хлопці на п'ятірку. Молодці! Дякуємо вам! Дякуємо за збережені наші життя від того святкового салюту. Сьогодні, 10 травня, тихенько сходить сонечко, яскраве таке, миле, хоча і прохолодно на вулиці, а в мене, як завжди, філіжанка смачної кави і смаколики. Смаколики – це саме ті смаколики, які я нещодавно отримала як посилочку, як подарунок, як привітання із Ірландії. Але це інша історія, і про це я вам розповім трохи пізніше. А поки я п'ю каву і мрію, щоб у 2024 році парад на Червоній площі у Москві був саме таким. Шестнадцатая отдельная бригада специального назначения Западного военного округа проходит мимо трибун по Красной площади. Командует парадным расчетом полковник Александр Ткачук. Любі мої українці, терпіння, мужності, здоров'ячка, солодкого життя. Все буде Україна. Тримаємося, боремось і перемагаємо. Слава героям! Слава нації! І смерть у тим клятим ворогам.